Ось так виглядає тимчасове кільце. Його облаштували із пластмасових блоків. За словами головного інженера відділу технагляду Тернопільської міськради Ярослава Копчі, таку розв'язку руху тестуватимуть приблизно півтора місяця. Це є транспортна розв'язка і кільце головне. Хто з водіїв потрапляє першим на кільце, він врахується на головній дорозі. Практично ніхто не звертав увагу на влаштовані дорожні знаки. І тому там досить часто і траплялися дорожньо-транспортні пригоди. За наявності відповідного фінансування цього року або вже на наступний рік дане кільце буде влаштовано стаціонарно. На черзі ще два таких перехрестя на 15 квітня, як 15 квітня братів Бойчуків на світлофорному об'єкті і 15 квітня Київська Стуса. Ми поспілкувалися з тернополянами, які проїжджали через перехрестя. Облаштування кільця вони прокоментували так. Кільце дуже добре, розгрузило, давно пора, давно зробити. Проїзд легкий, свободний і надійний. Воно тут не потрібно. Абсолютно. То ще гірше буде пробка, як на базарі. Як була пробка, то ще гірше пробка зробилася. Я не знаю, для чого вони тут у кольця поставили. Дуже зручно, тому що звідси раніше неможливо було виїхати. Тут головна йде. Такою просто неможливо виїхати. Рух машин великий, потік. Зараз набагато зручніше, якщо виїхати на кольцо, з'їхати. Ну а вантажною машиною трошки складніше, бо маленьке кольцо. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.